Данным детальным планом предусматривается размещение шестисекционного 11-этажного жилого будинку с обслуживанием на первом, может, втором этаже. Ось такий вигляд матиме будинок, обмежений Харківським шосе, вулицями Європейською, Автобазівською та проїздом. Орієнтовно він розраховуватиметься на 334 квартири. На першому поверсі планується розміщення дитячого садка, магазинів та інших закладів обслуговування. А біля будинку встановлять п'ятиповерховий паркінг. Далі буде розроблена робоча документація. Зараз це детальний план, це перший етап, це включення зеленого світла, законний механізм. Начало будівництва. Будівництво відбуватиметься за принципом ревіталізації. Це коли промислові комплекси, які знаходяться в межах міста, перебудовують житлові будинки. Такий метод покращить інфраструктуру Полтави. Це відновлення інженерних мереж, які будуть забезпечувати функціонування даного об'єкту, і під'їзних шляхів, і взагалі комплексного підходу до вирішення благоустрою прилеглої території. Тобто це дійсно покращить загальний рівень комфорту проживання в нашому місті. Громадські слухання триватимуть місяць. Якщо у полтавців за цей час з'явиться пропозиції щодо будівництва, вони матимуть право подати їх в письмовому вигляді до 2 листопада. Ірина Щербак, Дмитро Панченко, Полтавська телевізійна студія «Місто».